Мої вітання, колеги. Слухайте, я не знаю, наскільки мене вийде описати ситуацію інформаційно, інформативно, тому що окрім емоцій, це мені зараз дуже важко щось сказати. Ви бачите позаду мене, це власне під'їзд до центрального входу Охматдиту. Дуже багато карет швидкої допомоги всередину вже не пускають, тому що дуже багато людей. Всі вони зайняті тим, що розбирають завали, але зараз склалася ситуація, коли людей дійсно багато і вони вже починають заважати одне одному. Тому на вхід вже закрили, на вихід ще можливо вийти на вулицю подихати, тому що там дихати дуже важко. Наразі вже почали збивати вікна і там ще і небезпечно, щоб ці осколки самостійно не попадали на людей. Люди згуртувалися, принесли дуже багато води. Там також склад з печивом і з дитячим харчуванням. Наразі необхідно допомога в розборі цього всього тут на місці, тобто не заходячи всередину. Карети швидкої допомоги, які ви бачите, вони вже стоять для того, щоб вивозити менш, якщо можна так сказати, менш постраждалих дітей, які потребували, гостро потребували допомоги, їх вже вивезли, вже евакуювали. Ті, хто потребував або знаходився на вентиляції легень, або на штучному диханні, або ж якщо вони потребували електроживлення, чого, як ви розумієте, наразі точно немає, то їх забрали насамперед. Що стосується самих людей, дуже багато допомоги, дуже багато рук, які передають і завантажують воду, передають всередину. Там, ви бачите, зараз також комплектація води, здається, що її багато, здається, що її є, але оскільки там надзвичайно важко дихати, то просять з собою також брати ще і маски. Маски тут вони стали нам в нагоді знову ж таки з ковіду. Зараз також актуальні медикаменти для того, щоб надавати першу медичну або домедичну допомогу. Ситуація напружена, але контрольована. Я вам скажу, що кожен знає, чим йому зайнятися, кожен має своє місце і всі згуртувалися, всі, знаєте, так як мурашки, точно знають своє місце в цьому ланцюжку. Передають один одному по запиту або медикаменти, або воду, або харчі. Наразі дуже великі затори в столиці, тому врахуйте це, а якщо по можливості, то об'їжджайте тоді район біля лікарні Охматдиту, що буде надзвичайно важко. Там також перекрита частина дороги до Охматдиту, тому також це враховуйте. Такою була оперативна ситуація. Я не знаю, дуже важко говорити насправді, коли ти розумієш, що ще сьогодні зранку ми з вами чергово збиралися на роботу, чергово збиралися розпочати новий робочий день, робочий ранок, і маємо чергову терористичну атаку. Щоб там Росія не говорила стосовно того, що це не вони, і їх там не було, звісно ж таки, але відео і фотодокази численні підтверджують те, що це була ціленаправлена атака саме на дитячу лікарню. Дитячу лікарню Охматдит. Лікарню, де діти до цього моменту думали, що рак – це набагато серйозніша хвороба, ніж Росія на планеті Земля, де діти отримували допомогу з діаліжу, де проходили операційні втручання, де проходили операції в той самий момент, коли розпочалась повітряна атака. І хоч головний лікар сказав про те, що всіх евакуювали, і зокрема з операційною, дуже важко, але разом ми точно зможемо витримати це.